Вітаю, підписники, гості мого каналу. Сьогодні знову буде відео про одразу два кущика винограду. Так як в них історія спільна, тільки розвиток дуже різний. Були викорені власні, були висаджені також під бур. Того ж самої пори, 3 роки тому, осінню, в минулому сезоні мені вдалося сформувати кущ. Зараз ви бачите ромбік. Він вже я одягну його у сітку, бо тому що прилетіла пташка якась, ну я догадуюся яка, і почала ще швидше, ніж час смакувати мій виноград. І бачите, що мені залишило. Тільки одну грибеніжку. І ці висульки. Він ще цукру не набрав, серединка ще зелена, зернятка ще зелені. Дав у цьому сезоні свій перший врожай, ось такий. Я залишив, ну, з цих всіх, ось ця гронка сама гарна. Ну, в сітки, вибачайте, що в сітки, бо не хочу лишній раз чіпати цю грону. Але бачите, гарна гронка. Кущ хвороб не підцепив поки що. Все гарно, розвивається. Ось така його сила росту, от бачите. Зараз. Ось така його сила росту. Ось. Все, верхушки пасинки там загнуті, все росте. Залишаю на ньому, щоб лоза не жирувала, я бачу, як вона себе поводить. Залишаю вже пасинки, щоб потім причеканити і була далі точка росту. Все, що йому залишаю, все тягне цей ромбік. Ну, скажіть, у кого є такий сорт, як він у вас себе показує, чи ви задоволені ним, щоб розуміти, чи його надалі вирощувати на своїй ділянці. Ця нагрузка, я думаю, він тягне спокійно. Тим більше тут є ці вільні пагони, ось зелені, які допомагають витривати цим гронам. Тобто розвиток непоганий, навіть тут у гості прийшла ця сусіднього куща лоза, яку я, як кажуть, успішно борюся з жируванням. Минулого відео я показував ці кущі. Ой, не ці, помилився. Тут ще є одна історія. Це буде відео про інше. Ну, одним словом, також борюся з жируванням лози, кинув її горизонтально, але щось воно не дуже допомагає. Ну, вже як є. Значить, про ромбік. Я ним задоволений. Запилився, бачите, гарно. Зауважень до запилення нема. До тріску я ще тріску в ньому не побачив. Подивимося, що буде після дощу. Зараз передають нас дощі. Тому подивлюся, обов'язково вам розкажу і покажу, якщо побачу на цих кущах, які я вам вже показував, тріск. Тому от на сьогодні день маю такий ромбік і такий мій перший врожай з цього ромбіка. Більше зауважень по ньому не бачу, не можу вам нього розказати. Самі агротехніку мою ви вже знаєте. Полив, чорний пар, підживлення тільки в цьому сезоні по листу. От і все, що я... Ну і звісно від хвороб. Я захищаю від хвороб через кожен день, бо тому що в гості прийшла пані Мільдю від сусідських кущів, які занедбані, ростуть непонятно як. Ну і мені приходиться боротися трішки з мільдю. Відьому я зовсім на своїй не бачу. Тому я через кожних 2 дня роблю профілактичну обробку. Ну, поки що і прояви є, де видно я пропускаю. Але в будь-якому випадку препарат працює, бо якщо б не працював, то вже, думаю, було б набагато гірший стан виноградника. А так бачу, препарати працюють, а де я бачу признаки мідю, думаю, через те, що не скрізь попадаю я цим препаратом. Тому якось так. Ну і наступний кущик, про який я хочу вам сказати, я вже вам в одному з відео показував. Оце нещастя,
яке було висаджено так само, як ці всі кущі, які ви вже дивилися у минулих моїх відео, був висаджений того ж самого його року, 3 роки тому. Але розвиток він не дав від слова зовсім ні перший рік, ні другий рік, ні в цьому році. Це сорт красава. Ну він зовсім не красава на моїй ділянці. Тут не звертайте увагу на це листя, бо тут недалеко росте горіх, він вже листя осипається, тому вже мої ямки ці, що я викопував від листя. Значить, що було зроблено в тому році? В тому році я коли побачив, що він погано розвивається, розкопав його майже до коріння дійшов, зробив, але перед тим зробив по кругу штирем, щоб був доступ повітря, то не допомогло, потім розкопав, почав підливати, бо якщо ви пам'ятаєте, в тому році, і це було на всьому моєму винограднику, я робив експеримент, виноградник без поливу. І бачите, незважаючи на те, що в тому році був мій виноградник без поливу, от як ви бачите, є кущі, які дали, ну самі ви бачите, який результат. Ось. То цей кущ я почав підливати, нічого сильно не змінилося, а вже в кінці сезону трошки він щось почав рух, але сезон закінчився і все на цьому все закінчилося. Ну, я вже хотів з ним попрощатися, і слова зовсім, але в цьому сезоні, зараз я перерізу на наступну, на іншу сторону, і в цьому сезоні він мені ось стартанув. Ой, я його удачно від приморозку зберіг. Він стартанув. Оце поводичка, постійно борюся з нею. Ну, сам факт, він стартанув і все. І на цьому його старт закінчився. Да, я тут кисін пасенки пустив. От як ви бачите, щось мені тут не вистачає, бачите, червоне листя. Підживлюється тільки по листу. Під корінь так само, як і ті всі інші, тільки при посадці. Це було піджива. І ось ви маєте, бачите, тут вже молодий пасинок, вже листя не червоні, як ви бачите. Ну і верхушка і не є загнута. Нема хвороб, нема на ньому. Ось такий пасиночок він видав. Я, звісно, пасинки, оце вже пасинок другого порядку. Ось. Але розвитку нема. Це я тут роблю повітряний відводок. Спробую зробити. Але, походу, не знаю, що там, вже осінь подивлюся, але щось це от толк буде, не знаю, буде видно. Ну, одним словом, цей такий нещасний кущ. Що відбувається там в корінній системі, я не знаю. Але розумію, що на нього вже більше тратити часу не хочу, саме на цей кущ. А ну скажіть мені, взагалі, чи він вартий уваги, щоб на нього витрачати час? Саме не на цей кущ, чи вартий уваги ця красава, щоб з неї взяти лозу і зробити нормальний свій саджанець. Ну, я думаю, що можна буде отут взяти ще до осені, що може трошки і він і визріє, і з нього взяти лозу і зробити саджанець. Чи вартий він уваги? У кого є цей такий красава, то скажіть мені, чи потрібно з ним заморочитись. І зберегти сортність, і зробити нормальний свій саджанець, бо це все був куплений саджанець. Ось так от. Така ситуація. От на цьому все. Буду завершувати. Ось така історія цього ромбіка. Ось. Ну і, звісно, цього нещастя, яке вже в одних відео я вам його показував. Ну, якщо порівняти, то розвиток на той час і на цей практично не змінився. От на цьому все. Будьте здорові. До наступних відео. Коментуйте, ставте лайки. За що я вам буду дуже і дуже вдячний. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, все буде добре.